Ви тільки погляньте на оці шикарні замовлення. Це ось Самарська Лідія, Суничка, 10 штук, 250 гривень. І саме головна фішка в Суничці те, що вона вже із ягодами або з цвіточками. Уже кожна, ось дивіться, ягодки, ось, видно? Он, о, ще й слимак тут є, слимака треба викинути. Короче, ось он, бі-бі-бі-бі-бі. А, це я не взяла ще гортензія, 85 гривень. Бузульник 35 гривень. Є оця штучка, ось забулася, Монарда. Два кущика по 90 гривень, один за 75. Дивіться, яка шикарна гейхера. Просто вже кущі. І це ви уявляєте собі? Це просто касетна розсада цьогорічна. І такі шикарні кущі. Як вона мене любить, ця гейхера, вона має шикарно просто росте і шикарно продається. А це, дивіться, це трахеліум двох кольорів по 75 гривень. Це фіолетовий і рожевий. А бултилончики по 45 гривень. Хто бажає, пишіть. Зараз робимо бум на акцент на Суничку, тому що Суничку ви зараз висаджуєте, і вона у вас буквально через декілька тижнів будуть ягодки.